добрий ранок всім, хто прокидається разом з нами. В ефірі «Ранкова кава» на телеканалі «Еко-ТВ». Та є незмінні ведучі, які повинні бадьорити вас краще за еспресо. І вони це роблять точно так. Сьогоднішні мої колеги. Зустрічайте, Наталія Герун. Також містер, який робить приємні компліменти, Іван Потєхін. І містер серйозність Максим Добровольський. Кожного ранку ми прокидаємося для того, щоб зробити ваш ранок корисним, приємним, а головне веселішим. Та нехай заряд позитивної енергії піднімає вам настрій, дає вам бадьорість, і ми це зробимо. Адже посмішка – це затулка здоров'я. Сьогодні ми розповімо вам про зірок, які завдяки своїй наполегливості досягли неабияких висот. Та познайомимося з юними виконавцями, які презентують нам свої пісні. А також розберемося, як впоратися з стресом. Тож не перемикайте, адже найцікавіше попереду. Сьогодні зранку їхав на роботу і звернув увагу на перехожих. Більшість із них – такі незадоволені обличчя. Максим, я знаю, чому ти це подумав. Тому що ти їхав в авто, а вони йшли поруч в дощ пішки. Хороше припущення, проте я думаю, що причина не в цьому. Наталя, ти знаєш, як стати більш щасливішим? Не знаю, а в тебе якась пропозиція? Є. Один із найстаріших та найпрестижніших американських університетів Єльський виклав у відкритий доступ свій найпопулярніший онлайн-курс, а саме «Наука про благополуччя». Він вивчає людей стати більшим щасливішим у повсякденному житті. Мені здається, що викладати там можуть тільки найщасливіші люди в світі. Майже. Автор курсу – професор психології Лорі Сантос. Вона презентувала курс ще навесні 2018 року. І з того часу лекції про щастя прослухав кожен четвертий студент університету. На цей курс зараховано вже понад 1000 осіб. Слухай, а мені цікаво, а як вони дізнаються, стала людина щасливішою після курсів, чи залишилася на тому рівні, на якому була? От на початку курсу студенти заповнюють дві анкети, щоб виміряти рівень щастя, а в кінці роблять те ж саме, щоб побачити самі зміни. Etley, yank out the five organs, that person would die, but you could save the five. How many would do it? Слухай, мені здається, що всі телеглядачі вже захотіли пройти цей курс. І я теж. Особливо це зараз актуальна тема в умовах пандемії, коли всі люди сидять вдома і думають, що вони нещасливі. Але насправді, Макс, мені здається, що сидіти вдома – це вже щастя. Але недовго. Потрібно в усьому знати міру. Правильно. А ти знаєш, що можна в період карантину провести добрий час зараз? Наприклад, як саме? Сходити в театр, наприклад. Але театр не простий, не такий, до якого ми звикли. Театр, який провадив 3D-технології, уявляєш? А актори там теж уявні? Ні, актори там не уявні, актори там звичайні. І такий театр в Києві зараз існує, уявляєш? Вони впровадили спеціальні технології для того, щоб залучити більше телеглядачів. Більше про сучасні театральні технології – далі. У Києві розпочинають унікальний театральний проект. Незабаром постановки можна буде подивитися, не виходячи з дому. Для цього використовують новітні технології, за допомогою яких створюють цифрові копії декорацій та акторів. Проект став особливо актуальним під час пандемії. Назвали його «Театр 360». Це не означає, що в нас грають не живі актори, а 3D-копії. Ні. Ми за те, щоб робити все ж таки театральний продукт, а не Голлівуд і кінопродакшн. Тобто ми робимо саме спектакль, але у нього занурюємо 3D-технології. Наприклад, для знімання використовують фотограметрію. Це коли за допомогою безлічі камер отримують повну 3D-копію об'єкта. Потім її можна нескінченно копіювати і використовувати. Водночас організатори кажуть, що не хочуть замінювати театр смартфоном. Їхнє завдання, використовуючи високі технології, привабити до залу глядачів. Нам би дуже хотілося залізти кожному в телефон, в комп'ютер, в гаджет і через телефон, через гаджет показати, який є український театр, щоб потім людям захотілося піти в театр. Першим спектаклем проєкту «Театр 360» стане «Камінний господар» Лесі Українки. 10 прем'єр можна буде переглянути безкоштовно. Потім усі 3D-постановки будуть доступними за певну плату.
Як бачимо, для того, щоб отримати естетичне задоволення і побачити щось нове, зовсім не обов'язково долати тисячі кілометрів і витрачати багато часу. Все поруч, потрібно тільки бажання дізнаватися щось нове. І я вже знаю, куди піду у свій вихідний. Але не театром єдиним. У Києві відкрилася виставка картин, присвячена італійському художнику Джованні Піронезі, який зображував на своїх полотнах давні руїни. Я вже сходив туди і всім раджу його відвідати. Але ж, Максиме, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Абсолютно погоджуюсь. І щоб ми не були багатомовними, ми підготували для вас міні-екскурсію цією галереєю. «Меланхолія вічних споруд» – так називається виставка, присвячена 300-річчю від дня народження видатного італійського графіка, архітектора й археолога Джованні Батісти Піранезі. У колекції музею Ханенків зберігаються 3 оригінальні офорти майстра, справжність яких підтвердили зовсім нещодавно. На полотнах зображено рештки стародавніх споруд. Картини називаються «Руїни віли Мецената», «Арка Костянтина» та «Руїни храму Вакха». Він перший зробив руїни саме головною темою своєї творчості. Він вважав, що це справді автентична пам'ятка. Джованні Батіста Піранезі – один із найвідоміших художників 18 століття, а його праці для колекціонерів гравюр – одні з найжаданіших, так само, як і Рембрандта та Дюрера. За своє життя він створив понад 1000 робіт. Особливість його композиції – кутова перспектива. Він використовував ракурс знизу вгору і розміщував людей так, щоб на тлі руїн вони здавалися меншими, ніж були насправді. На виставці демонструють також понад 40 робіт інших художників, які теж зображали руїни. Серед них і картини українця Георгія Нарбута. Вітряк – це символ плину часу, тобто він перемелює все. Руїни – символ колишньої величі, величі минулих століть. І Нарбут зображає і руїни, і млини. Це такі, можна сказати, філософські тексти, в які треба зануритись, роздивляючись деталі. Є також роботи київських художників. Їх передали з Національного художнього музею. Деякі картини не демонстрували десятки років, як от зруйнований у 1920 році Русанівський міст. Виставка триватиме до 13 грудня. А для тих, хто любить не лише подивитися, а й відчути на ощупь, наша наступна новина. У Києві відкрився перший державний музей науки. Там представлені понад 100 інтерактивних експонатів, розроблених командами США, Канади, Польщі, Швеції, Британії і навіть Україні. З кожним експонатом тут можна взаємодіяти, роздивитися у мікроскоп та відчути на дотик різні матеріали, також дослідити їхню густину та магнітні властивості. Але цікаво є не те. Можна навіть відстежити маршрут свого електронного платежу. Та який маршрут? Там навіть можна запустити блискавку. Не віриш? Подивись на відео. В цьому просторі представлено ряд експозиційних зон. Цей простір розкриває дітям розуміння феноменів матеріалів, їх еволюції, їх значення, їх застосування. Матеріали – це основа розвитку цивілізації, і ми хочемо зробити так, щоб діти розуміли, чому дослідження в цій сфері важливі, і в перспективі, звичайно, залучити їх до цієї сфери діяльності. І саме держава зробила цей музей можливим. 50 мільйонів гривень було виділено нам на закупівлю цієї експозиції. Ми реалізували цей музей на протязі 2 років. Залучили, крім того, меценатів, ряд компаній. Тут є квитки, і ми їх продаємо, але ціна квитка соціальна. Ви бачите, тут відстань зменшилася. І в нас вже є внутрішні максимум 4, і зовнішні ціла купа. А якщо перейдемо назад низькі частоти? І через місяць після того, як ми вже запустимо повноцінну роботу музею, подорожуюча виставка поїде до регіонів України, до шкіл, до сіл, до містечок. Я сподіваюся, що ми знайдемо підтримку на розробку великої кількості таких подорожуючих музеїв. Між іншим, у нас не так багато державних музеїв в Україні, тому, я думаю, цей точно варто відвідати. Зазначимо, що в період карантину там діють посилені заходи безпеки.
потрібно носити маску, як рекомендують у МОЗ, а також обмежити кількість відвідувачів, дезінфікують інтерактивні експонати. Тому якщо ви хочете відвідати музей, придбайте квиток завчасно. І бережіть своє здоров'я. Нині багато сімей зіткнулися з дистанційним навчанням. І скажу вам за власним прикладом, що це дуже нелегко. У мене нині сестра навчається дистанційно, тому навчається не лише одна дитина, навчається вся наша сім'я. Абсолютно тебе розумію. Але от як знайти плюси в дистанційному навчанні, а головне не змішувати роль вчителя і роль мами? Як зробити так, щоб маленька дитина, маленький школяр не відволікався на ігри і взагалі почав вчитися, ми розкажемо вам буквально за декілька секунд. Лайфхаки дистанційного навчання. Дивимося далі. Налаштуйте на заняття. Вдома немає потреби зранку бігти до школи. Але без додаткового ритуалу дитина може за весь день не налаштуватися на роботу. Потрібне щось активне – маленька прогулянка чи танці під улюблену музику. Не намагайтеся стати вчителем. Іноді родини скаржаться, що діти не слухаються так, як у школі, не йдуть за уроки, коли треба, відмовляються робити завдання. Краще хай дитина не сприймає маму як вчительку, ніж вірить, що вона постійно оцінює та любить, лише коли все відмінно. Не дарма радять винаймати логопедів та репетиторів, а не брати все на себе. Читайте по черзі. Особлива справа – читання. Важливо, щоб воно було частиною сімейного життя, а не шкільним завданням. Тож візьміть за правило – ввечері півгодини читати вголос усій родині щось цікавеньке, жартівливе, що сподобається і дорослим, і малечі. Робити це треба по черзі – і дитина, і тато, і бабуся. Не сидіть над душею. Робити все разом з дитиною – це помилка, бо тоді їй хочеться сказати «Так напиши мені розв'язання задачі, якщо ти все розумієш». Треба допомагати розбирати матеріал та відповідати на питання, пояснювати завдання, а потім робіть невеличкі перерви, щоб дитина сама виконувала свою роботу. Введіть дедлайни. Інколи вчителі вимагають показати зроблене протягом дня чи тижня. Діти часто відкладають все на потім, а наприкінці тижня в них завал. Тож варто для початкової школи встановити власні дедлайни. Але секрет у тому, щоб вести дві такі межі. Бо школяр лише вчиться організовувати свій час. Тож перший дедлайн – за заохочення, якщо вдалося вчасно вкластися, а другий – вже наприкінці дня. Знаєш, Макс, нині ці поради дуже актуальні, я думаю, для багатьох батьків. Але найголовніше, потрібно завжди залишатися другом для своєї дитини. Тоді все буде видаватися легко. Проте ж ніяке дистанційне навчання не замінить живого спілкування з вчителем. Тож, пристосовуємося до сучасних реалій і бережемо себе. В таких небезпечних ситуаціях, як пандемія, страх людини перед тим, що вона не знає, що буде далі, породжує стрес і страх. Повернути відчуття контролю над власним життям і зменшити тривогу можливо, якщо отримувати правдиву інформацію про пандемію. Правда, залишатися байдужим неможливо. Проте як реагувати? Витримати це все? Чи впадати в паніку? Це все залежить тільки від нас. Про тривогу, викликану ковідом, і про те, як з цим боротися, ми поговоримо сьогодні з нашим гостем, відомим психологом Сергієм Русовим. Вітаю вас. Доброго дня. Сергій Русов – магістр психології, блогер та коуч, лауреат проєкту визнання «Топ-100 видатних чоловіків Київщини 2020» у номінації «Освіта та саморозвиток». Вітаємо вас, пане Сергію. В карантин, взагалі, люди, мені здається, стали більше турбуватися і більше турбуватися про те, що їх очікує. Більше стало психологічних проблем. Це правда? До вас частіше почали звертатися? Більше звертати увагу, я б сказав, так? Так, безумовно. Ми ж люди, существа вразливі, так? Істоти вразливі. В нас нервова система, в кожного різна, в кожного своя. Але взагалі ситуація з цією всесвітньою пандемією, вона дуже вплинула на наших співгромадян. Дуже багато людей потребує допомоги. Але, на жаль, не всі звертаються за такою допомогою. І тут є об'єктивні чинники. Справа в тому, що багато наших співгромадян втратили роботу або частково чи повністю втратили дохід.
І це взагалі окрема історія, скільки наших співгромадян може дозволити собі, вибачте, навіть до психолога звернутися. Я вже не кажу про те, щоб звернутися до психіатра, коли це потрібно, наприклад, з важкою депресією, та купувати ліки, бо іноді це дуже серйозне лікування, дуже тривале, і на це треба гроші, і треба фахівці, і все інше, все, що до цього. А от що найбільше звертаються до вас люди, от пацієнти? Які в них страхи, проблеми? Страхи за родину, страхи за майбутнє, страхи втратити роботу в тих, хто її не втратив, а в тих, хто втратив, дуже великі страхи, що більше не знайдуть. Також багато страхів пов'язано з самопочуттям. Тобто з'явилося дуже багато те, що має назву іпохондрічні страхи. Тобто люди в тривожному стані, вони реагують на таке невротизація, тобто симптоматика, коли людина постійно перебуваючи в цьому інформаційному середовищі, негативному, дуже агресивному, вона сама в собі починає шукати хвороби. Це взагалі так завжди, але ще раз підкреслю, ситуація, яка склалась зараз, вона взагалі унікальна до всього світу. І тому таких людей, які шукають і знаходять обов'язково, бо хто шукає, то завжди знайде, шукає в собі хвороби, їх кількість збільшилась в рази. Так. А от є таке поняття, як агнософобія, це страх перед невідомістю. Так. Зараз у людей частіше це з'являється? Безумовно. В нас же ж, окрім пандемії та війни на Сході, в нас ще таке є поняття, як дуже важка соціально-економічна ситуація в країні. І коли люди замислюються про майбутнє, вони ж стикаються з ніби такою стіною. Тобто, пандемія, війна, так, зубожіння, а далі що? Ось що буде там через місяць, через півроку, через рік? Це насправді дуже така ситуація, від якої страждають перш за все люди з лабільною, тобто дуже чутливою нервовою системою. І це також проблема, яка потребує вирішення для багатьох. І тут також, скажу відверто, не завжди психологи можуть допомогти. Тобто іноді потрібно звертатися до лікарів. От можете більш детальніше розповісти, як людині от звернути увагу, розпізнати, це хвороба сама, допустимо, ковід, так? Припустимо, ковід, чи вона сама от не віє, ви знаєте, і вірить в те, що вона захворіла. Бо зараз інформаційна політика така, що дійсно людина може самонавіяти сама собі хворобу. Більше паніки зараз, знаєте? Паніки, так. Так, в нас же ж інформаційна пандемія, вона ж розповсюджується швидше, ніж пандемія справжня. Тобто пандемія поганих емоцій. І, як я вже сказав, іпохондрічні реакції, вони дуже суттєві. І ось уявіть собі, що якась людина, вона починає в собі шукати хвороби. Ці хвороби, вони завдяки тим ж ЗМІ, вони дуже легко знаходять, так, ага, все, так, значить, почуття важке в грудях, придихання, ага, так, щось вже є, так. Зараз пішли, температуру поміряли, ага, так, трішки температура піднялась, це вже люди панікують, хоча це може бути зовсім не ковід. Але як це перевіряти? Тобто перевірити, чи справді хвороба, чи ні, можна лише за допомогою лікаря. Тобто спочатку потрібно, щоб зрозуміти, це фізичний чинник, соматичний, чи це чинник виключно психологічний, потрібно звернутися до лікаря, здати аналізи, зробити ту ж саму флюорографію, якщо потрібно, пройти тест, чи там, щоб лікар прослухав обов'язково все, що потрібно зробити. І якщо соматичний фактор ми знімаємо, то тоді ми вже говоримо про психологічний фактор. До того, як зняти фактор соматичний, лише про психологію ми не говоримо. А от може людина сама тривогою такою накликати на себе? Якось психологічно, знаєте, коли людина тривожиться, до неї кажуть, так, болячки швидше прилипають. Так, безумовно. Ми говоримо вже про стан хронічного стресу. Тобто
Тобто, ну, уявіть, якщо людина, ну, наприклад, може в неї до цього зі здоров'ям було не все гаразд, а ось людина ще втрачає роботу, а в неї зменшуються чи закінчуються гроші. Тут вона ще починає в цьому стресі знаходити в себе якісь симптоми, вона в постійному стресі. Безумовно, людина в постійному стресі, в так називаємо дистресі, вона може дуже швидко так здобути собі ще щось. Це може бути лише психосоматика, коли в людини з'являються справжні болі, синестопатія, так звана. Це окрема ще одна проблема, про яку можна окремо говорити. Але безумовно, людина може, перебуваючи в хронічному стресі, заробити собі і виразку шлунка, і цукровий діабет, і вплоть до онкології. Тобто, знаєте, може бути різним. Мене найбільше останнім часом здивувало і налякало, я б так сказав, що на гарячу лінію допомоги все більше звертаються чоловіки, які втратили хвороби. І в них саме суїцидальні настрої. От прокоментуйте, будь ласка, цю тенденцію. Люди, які втратили роботу, це люди, так, вони, тут треба також дуже важливий фактор відмітити. Взагалі в нас чоловіків з дитинства привчають, що скаржитися не потрібно, ти чоловік. Ти повинен собі все переварювати. Так. Ти повинен сам вирішувати усі свої проблеми. Який ти чоловік, якщо ти постійно ходиш та всім скаржишся? Тому ось ви самі підкреслили, що дуже багато чоловіків, які втратили роботу, стали звертатися. Це правда. Але ви тільки уявіть, скільки з них не звертається і не звернеться до того часу, поки їх з петлі не винуть, чи вони вже не потраплять у більш якусь серйозну ситуацію. Нас розумієте, що ми на ЕКО-ТВ знаходимося, дуже вчасно поговорити про те, що повинна екологічна психотерапія, бо в нас вона побутова, як завжди. Mm-hmm. Що таке побутова психотерапія? Люди йдуть не до психолога, в нас взагалі така культура, вона ще дуже така в такому низькому, так, не розвинена, вона дуже на низькому рівні. А ось побутова чи кухонна, я ще називаю психотерапія, коли людина в стресовому стані йде за пляшкою, сідає, ну, дівчата з подругами, хлопці з друзями. І ось це алкоголізація, вона потім закінчується похміллям зранку, ніякі проблеми не вирішені, гроші потрачені, на печінку навантаження, на мозок теж. Це теж, тобто, бо, знаєте, бо люди просто бояться зараз ходити до психолога насправді. А що подумають інші? Краще піти, знаєте, собі самому. Безумовно, це повністю правда. Ви все. А от якщо вже тривога, такий стрес, як от самому можна, можливо, якісь вправи дихальні чи практичні, які можна от саме вдома, сидячи вдома, просто, знаєте, виконати, і ти заспокоїшся або подолаєш свій стрес. Ну я розумію. Ну я вам сьогодні дуже просту вправу можу показати, тобто це настільки нескладно, ви її можете зробити, ось не вставаючи з крісла, в якому давайте, ви сидите. Давайте, вам цікаво. Так, це дихальна вправа. Люди, які займаються, взагалі дуже корисно займатися духовними практиками, взагалі в наш ось такий буремний час, це дуже гарна справа. Ось ця дихальна вправа називається дихання хребтом. Тобто, що ми робимо? Ми заплющуємо очі. Ми уявляємо собі, що в нас якась маленька, дуже світленька хмаринка ось тут над тім'ячком. Ось тут, всередині, так? Так. І ми починаємо після гарного повного видоху, ми починаємо робити вдох, втягуючи повітря та протягуючи його по всьому хребтовому стовпу. Вниз до самого куприка. Тобто це має ми робимо одразу допомогти, чи є? Що? Це має одразу допомогти? Я зараз поясню. Ви спочатку ось тільки почуйте це. Ми зробили повний подих і в куприку російською в копчики закінчили цей глибокий подих і на якусь мить ми затримали дихання. Після цього видих повільний також по хребтовому стовпу до самого верху, до тім'ячка. Ось таким чином. Це, до речі, складно. Це з першого разу так і не виходить, тому що ти не розумієш, як іде повітря. Так.
Ось в чому річ. Взагалі цю вправу треба виконувати, ну, для початківців 5 хвилин, а взагалі-то 10. І ось ви чому сказали, не виходить відразу? Не виходить. Це, по-перше, ви не виробили в собі ще правильний подих та вміння поступово напружувати м'язи шиї, плечі, тулуба та м'язи стегнові. Ось тут в нас в м'якому місці, так, де сходиться ось тазобедрений сустав, так? Ось тут, коли ми вдихаємо, в нас поступово спочатку напружується при подиху, а потім розслаблюється при видиху ось ці групи м'язів. І ось коли ви зробите ось таку дихальну вправу на протязі 5, бажано 10 хвилин, я вам гарантую, що коли ви її скінчите, люди як роблять? Заплющують очі, ставлять собі, ну там... Таймер. Так, на 5 хвилин. Таймер для початківця. 5 хвилин ви зробите, коли ви закінчите і почуєте цей, він як дзвоник щастя в двері, буде цей дзвінок. І коли ви його почуєте і ви припините це робити, ви, у вас наступить таке... ось така релаксація фізична, я вам гарантую, що ви перші хвилини ви будете сидіти як і це сидячи вдома, сидячи в креслі, і абсолютно безкоштовно. Це така розслаблююча повністю процедура, що ви сидите кілька хвилин, ви приходите ось в цей стан. Чому потрібно після такої дихальної вправи дуже гарно очі не розплющувати відразу, а посидіти хвилин 5, краще 10 і помедитувати. Тобто спробувати зупинити оцей потік думок в голові. Це дуже корисно. Ось таке очищення. Експрес-очищення, тому що це швидко. Просто от виконувати цю вправу, якщо навіть немає стресу, це теж добре для здоров'я? Добре, безумовно, тому просто. Що ця вправа, ну, вона трохи модифікована, але вона до нас прийшла з йоги. Тобто, взагалі, це із восточних практик, де дихання – це є основа, правильне дихання. Це є основа, взагалі, і філософії, і правильних асанів, усі знаменитих йогічних. Коли людина за допомогою правильних поз та правильного дихання, і я не дарма сказав про хребтовий стовп, бо чакри, ми це знаємо, що це енергетичні потоки, приходять в правильний балансований рух, збалансований. І тому це дуже корисна вправа. Ну, які ще вправи там вже наступного? Тому телеглядачі в будь-якій незрозумілій ситуації сідаємо, закриваємо очі, тільки не за кермом. Безумовно, за кермом не треба. Ну, а тепер невелике бліц-опитування, на яке має бути максимально коротка відповідь. Ці питання нам поставили телеглядачі у наших соціальних мережах, і є тепер можливість дати на них відповідь. Отже, відповідаємо коротко і лаконічно. Депресія – це хвороба чи відмазка? Це дуже серйозна хвороба, з якою потрібно звертатися до лікаря. Чи може психолог вилікувати себе сам? Психолог досвідчений, може коригувати якісь свої стани, але якщо починається справжня якісь проблеми, розлади психічного, невротичного характеру, чи мужового, щось там таке, то це вже потрібно безумовно звертатися до своїх досвідчених також колег. Як в натовпі розпізнати маньяка? Ну, це моє питання. Це насправді так, від жінки його було так, доречно, більш доречно почути. Але насправді, ну, це ж вигадка. Ну ні, це неможливо. І я відразу пригадую КВК, клуб веселих та кмітливих. Там була така сценка гумористична, коли питають офіцера правоохоронних служб, чи можна в натовпі розпізнати маньяка, як це можна зробити. Він каже, як? Подивіться на його руки. Якщо його руки по лікоть в крові, то це маньяк. Ну, але ж це жарти. Ні, немає таких насправді методик. Ні, це ж абсолютно. Скільки відсотків людей з максимально здоровою психікою? Ну, я дуже сподіваюся, що в нашій країні більше 90 так і є, тому що ще в 2018 році МОЗ український нам давав статистику, що 6,3% українців страждають на депресію, а це, якщо вірити, що в нас населення 42 мільйони, це більше 2,5 мільйонів. Це тоді. А зараз з пандемією всесвітньою, ну, можливо, близько 10% людей вже
таку мають якусь патологію, але все одно здорових людей безумовно більше. Ну так, сподіваюся, відсотків 90, може більше, може ще. І найдієвіший спосіб розпізнати брехню. Надієвіший спосіб розпізнати брехню – це побачити. Ну, такі індикатори, вони насправді дуже прості. Якщо ви бачили, знаєте, що людина правша чи лівша, у людини, коли вона бреше, у правші дуже вхід йде ліва рука, у лівші – права. А оце занос, знаєте? Занос є, треугольник, це трикутник, ага. трикутник. Що людина нібито от завжди, коли там щось там таке каже, вона, в неї рука тягнеться машинально ось кудись сюди. Ось. Зараз, якщо маска нас, то навіть знаєш. А маска, мов прискорене моргання. Так, ну це тільки коли очима, людина... я думаю, можливо. Так, очима. Ось так. Вони швидкі моргання. Так, це є таке. Дякую вам. Сподіваємося, що наша розмова буде корисною нашим глядачам. А всі поради ви приймете до себе і будете залишатися психічно здоровими. Адже, як говорив Амосов, добути і зберегти своє здоров'я може лише сам пацієнт. Слухай, Ваня, а ти бачив останній допис Каменської, де вона поділилася таким милим фото із цуциками біленькими? Слухай, чесно тобі скажу, я не підписаний на неї. Ну, чоловік на... Ти розумієш. Я дуже дружу з її чоловіком. Тому не лайкаю її фоточки, але я пам'ятаю, що вона дуже багато постать всіляких тварин. Мені це дуже подобається. Так, в неї народила її собака, народила маленьких цуценят білих, таких красивих. Так. І вона зараз їх, до речі, роздає відомим зіркам. Клас. Прикольно. Якщо безкоштовно, то дуже добре. І ти знаєш, цей допис її із цуциками набрав найбільше взагалі лайків і продовжує набрати обертів. А скільки ти знаєш? Я знаю, 60 тисяч і більше навіть вже обирає. 60 тисяч за цуценятка. Я вам розкажу більше. Є людина, яка набрала за 4 години і 44 хвилини 1 мільйон підписників. Роналдо. Ні, ще краще. Девід Аттенборо. Я знаю, що ви точно бачили багато фільмів з ним. Як мінімум один ви бачили точно. Це Блакитна планета. Ні. Ні. Це про динозаврів, яких вивчали. Девід Аттенборо його звати. Він зареєструвався в Інстаграмі і за 4 години 44 хвилини набрав 1 мільйон підписників. Ми з вами на тим займаємося. Слухай, і він же побив рекорд Дженніфер Еністон. Вона, да, вона набрала... якщо не помиляюся, там що за 6 годин да, чимось це зробила. Щось таке. Мільйон підписників. Ото за 4 години. Причому, ну, дідусю, щоб ви розуміли, ну, тобто я скажу, дідусь крутіший за та йому 80 само. Плюс, так. Ого. Мільйон підписників за 4 години. Tonight we've got rather different program. I am David Attenborough and I am 93. And I'm going to tell you how. Слухайте, а ви знаєте, що людина може отримати мільйон за рекламний допис в соціальній мережі? Ну, не проста людина така, як ви. Ти ж про себе не рівняє, ми прості люди. Нам з Максом, я щось плачу, то дай Боже продуктами, не знаю, чимось там, річкою. Ну, не проста людина, а якась зірка. Наприклад, навіть є трійка зірок. Знову про себе, розумієш? Ой, не треба. Досить лестощів. Двейн Джонсон на прізвисько Скелі, ну всі ж знають. Так, він став найбагатшою зіркою в мережі Інстаграм. Чоловік може заробити за рекламну публікацію, одну публікацію, мільйон доларів, уявляєте? І в цей рейтинг багатіїв доларів війшли там різні зірки, і футболісти, і різні там знаменитості. Між іншим, за футболістів, я знаю, що в трійку найкращих футболістів-блогерів входить Криштіано Роналдо. Mm-hmm. В нього в середньому один допис коштує 750 тисяч доларів. Ого, і туди ще війшла сестра Кардашія, Кейлі Дженнер. Ох, не вона, тим ми займаємо. Ти знаєш, на минулого року була на першому місці, а цей рік щось так не дуже. Спустилася на другу позицію. Ось так от. Але мільйон за один допис, це уявляєш? Я пішов змінювати професію. Слухайте, от зірки насправді вміють дивувати. Ну що, вражати – це їхній обов'язок. Вони без цього не були б зірками. А наша справа – обговорювати і оцінювати їхню роботу. Хочете лайками, хочете коментами. Проте багато секретів зірок ще досі не розкрито. Ми захоплюємося зірками, які знайшли своє покликання, і дивуємося, коли вони знаходять сили для занять улюбленою справою, незважаючи на свою основну роботу. Серед акторів і співаків є ті, хто в перервах між зйомками і гастролями впроваджував у життя свої ідеї і досяг у цьому великого успіху. Далі ми поговоримо про тих, хто поєднує своє зіркове життя з власною справою.
і отримує від цього не лише хороші прибутки, а й неабияке задоволення. І далі п'ятірка успішних зірок бізнесменів. Високий, худорлявий і з бідної родини. Важко повірити, що саме таким у дитинстві був Арнольд Шварценеггер. Його батьки були дуже бідні. Наприклад, спати у дитинстві майбутньому губернатору Каліфорнії доводилося просто на підлозі. І це змалку мотивувало його на досягнення професійних висот у житті. Так, одна з найголовніших цілей в житті юнака була стати найсильнішим і найкрасивішим чоловіком на планеті. Вже з 14 років він натхненно тренується у залі, проводячи там по кілька годин на день. Це все відбувалося в поті від батька, який не розділяв захоплення сина. Після проходження військової служби молодий Арнольд переїжджає до Мюнхена, де працює фітнес-тренером. Своїй роботі і захопленню він віддав весь вільний час, тому спати доводилося просто на робочому місці. Від мрії стати найсильнішим і найкрасивішим у світі чоловіком він не відмовився, тому в свої 21 переїздить до Сполучених Штатів Америки. Тут майбутня легенда спорту планувала здобути перемогу на всесвітньому чемпіонаті по бодібілдингу. Його кредо на той час – починайте відразу з великого, домагайтеся ще більшого і ніколи не озирайтеся назад. Керуючись цим принципом, Арнольд Шварценеггер 7 років завойовував титул «Міс Олімпія» і став найуспішнішим актором 90-х, бо прогавити такий типаж кінопродюсери просто не могли. Проте вже для нової цілі Арні потрібно було добряче попрацювати над акторською майстерністю і прибрати свій австрійський акцент. На даний час в актора понад 40 ролей, найвідоміші з яких – «Термінатор» та всі подальші його частини. Водночас Арнольд Шварценеггер став бізнесменом задовго до успіху в кіно. І справа не в численних титулах і нагородах з бодібілдингу. Приїхавши в США, він з другом зайнявся постачанням цегли. Справа пішла вгору через землетрус 1971 року в Лос-Анджелесі. Що тільки він не продавав – аксесуари для бодібілдингу, касети з тренуваннями, тренажери. Завдяки підприємницьким здібностям він став мільйонером вже в 30 років. З 2003-го Шварценеггер призупиняє акторську майстерність і відкриває для себе новий професійний напрям – політичну арену. Він двічі став губернатором найбільшого штату США – Каліфорнії. Особливо виборцям запам'ятався тим, що відмовився від своєї губернаторської зарплатні у $175 тисяч на рік. Зрештою, він досягнув успіху в усіх сферах життя. Його кредо звучить так – порушуй правила, не бійся помилок, не слухай песимістів. На даний час залізно Арні понад 70. Він активно проводить свій вільний час, займається спортом, виховує улюблених доньок та надихає цілі покоління на досягнення найзаповітніших мрій. Опра Вінфрі – найпривабливіша жінка світового телебачення. За 30 років її професійної кар'єри в неї в гостях побували найвідоміші люди світу. Саме у її шоу Том Круз зізнався в коханні до своєї дівчини. Пол Маккартні розповів про смертельну недугу дружини. А Барак Обама напередодні президентських виборів отримав додаткову підтримку багатомільйонної аудиторії Опри. З самого малку вона була схильною до навчання і багато часу проводила у бібліотеці. У свої 17 вона вже працювала на радіостанції. У 19 стала першою темношкірою жінкою, репортером на телебаченні. Проте її звільнили з новин саме за її сентиментальність. Вона не могла стримувати сліз, коли бачила чуже горе. І це згодом їй допомогло. Опру помітили на ранковій програмі, яка до цього була непопулярною. Нова ведуча стрімко підняла рейтинги каналу. І вже за декілька наступних років до неї на інтерв'ю бажали потрапити найвпливовіші особи світу. Її шоу дивилися у 140 країнах світу. За свою професійну кар'єру Опра випрацювала три правила, яких ради дотримуватися кожному. Перше – завжди читайте. Друга настанова – оточуйте себе людьми, від яких є чому навчитися. І третє – навчіться не лише слухати, але й чути. Її називають найвпливовішою жінкою телебачення. А ще пророкували президентство, якби вона висунула свою кандидатуру на пост президента. Зараз Опра – успішний телемагнат. Вона володіє власною кіностудією та кабельним телеканалом. Її статки оцінюють в $3 мільярди. Мадонна – це жінка, яку знають в усьому світі і якою захоплюються. Секрет її успіху – це працелюбство. Кожен ранок вона встає у 4-й, займається спортом, а у 6-й розпочинає свій робочий день. І так до пізньої ночі. А ще концерти, зйомки, зустрічі з фанатами та багато іншого.
Боб Дірі нічого не далось просто так. Вона всього добилася сама. На початку кар'єри вона була гардеробницею, продавала пончики та працювала натурщицею. Намагалася не впадати в депресію і вирішувати складні завдання. За роки своєї музичної діяльності пробувала себе в різних жанрах. Стала лауреатом багатьох нагород, зокрема 7 премій Греммі. Акторська кар'єра Мадонни склалася менш вдало, ніж музична. Вона знялася більш ніж у 20 фільмах і удостоїлася за свою гру в кіномюзиклі «Евіта» престижної премії «Золотий глобус». В 2008 році дебютувала у кіно в якості режисера і сценариста картини «Бруд і мудрість». Другим фільмом Мадонни стала стрічка «Ми віримо в кохання». Але на цьому Мадонна не зупинилася і пішла далі. Вона почала писати дитячі казки. Перший тираж книг Мадонни продався найшвидше серед авторів-початківців за всю історію книговидання. Джекі Чан – одна з найуспішніших зірок в історії кіно. Ім'я вихідця з Гонконгу відоме мільйонам людей по всьому світу. Актор відрізняється від інших тим, що виконує майже всі трюки у фільмах особисто. Підрахувати, скільки саме Джекі зробив трюків самостійно або поставив їх іншим каскадерам, просто неможливо. Кар'єра зірки в якості постановника і виконавця трюків триває 60-х років, а у 1982 році вийшла на новий рівень. Після того, як він організував власну школу каскадерів, випускниками школи стали тисячі майстрів своєї справи. Джекі Чан знімався в більш ніж 100 фільмах на різних континентах. Крім ролей в китайських фільмах, Чану доводилося зніматися в США, Латинській Америці, Африці, Австралії та Україні. Він прекрасний комедіант, який смішить маленьких і дорослих ось уже 4 десятиліття поспіль. Джекі Чан добре відомий по всьому світу і шалено популярний у себе на батьківщині. Ще його знають як успішного бізнесмена, що володіє компанією з виробництва фільмів. Він співвласник великої мережі з 38 кінотеатрів і найбільшого кінокомплексу Китаю. Сподіваємося, що ви надихнулися діяльністю зірок. Тож беремо приклад і не бійтеся втілювати свої мрії в життя. А в нашій студії вже чекає цікавий гість. Ваню, Наталю, вам слово. Кожного ранку до нас в студію приходять гості, з яких хочеться брати приклад. Це люди, які отримали то все завдяки своїй наполегливості і точному знанню своєї цілі. І тут, під час розмови, ми дізнаємось про них щось нове та цікаве. А сьогодні в нас студії людина, яка асоціюється з українською піснею. Зустрічай! Народна артистка України Оксана Пекун! Вітаю! Добрий ранок! Доброго ранку, дорогі мої друзі! Оксана Пекун – українська естрадна співачка, телеведуча, народна артистка України, музичний керівник і ведуча програми «Folk Music». Доброго ранку, дуже раді, що ви до нас завітали. І одразу про ваш ювілей. Про головне. Про головне. У вас в цьому році 25 років вашому творчому життю, сказати так. Ви почали ще 90-х і зараз тримаєтесь на піку популярності. Як вдається крізь роки тримати своїх прихильників? Ну, напевно, це наполеглива праця і така безмежна любов до своєї роботи, тому що без сцени я собі не уявляю свого життя. Тому що я, коли виходжу на сцену, я обіймаю своєю енергетикою, своїми піснями всіх людей, які присутні в залі. І це відчутно, тому що ми обмінюємося енергетикою. І я відчуваю дійсно цей позитив вже наприкінці концерту, коли шалені оплески, коли люди встають і під останню пісню всі стоячи, ми можемо казати, можна сказати, прощаємося в кінці концерту. Слухай, 25 років на телебаченні, уявіть собі, взагалі, як воно було. От уявіть, якщо ви будете писати книгу про свій досвід, а ви, я думаю, 100% то зробите. От перша історія, яка вам впадає зараз в голову. Що таке було найскладніше або найцікавіше з досвідом за 25 років? Ну, за 25 років найцікавіше те, що, ну, я як співачка, я коли приїжджала, що я народилася в Тернополі і приїжджала все-таки в Київ здобувати, можна так сказати, музичного Олімпу, я приїжджала з великою такою бабіною, на якій записані були мої пісні. Це для магнітофону ще. Для магнітофону. Вам треба це розповідати, то люди. Це були такі дві такі клієнти, треба було їх встрьомлювати, вони крутилися.
Це так. Страшні речі. А ще, коли, наприклад, треба було щось вирізати в ефірі, наприклад, так. Якщо ми монтували програму, то треба було це різати. От відмотав на ленті той шматочок, який не треба, відрізав, а потім поставив на таке місце на столі. Такий був монтажний стіл спеціальний. Ага. І треба було приклеїти один шматочок ленточки до другої і склеїти скотчем. І потім воно все грало. Я розумію, що скотч ви не дуже любите в своєму житті після того. Ну, я особисто так дуже не монтувала, але там допомагала, припустимо, що в основному в мене робота це я співачка і телеведуча. Розумієте? А вже такі речі, таке все займалася, звичайно, наша технічна служба, наші інженери, але іноді приходилося допомагати. А от якщо зараз повернутися в умови такої пандемії, ви новітні технології от зараз якось освоюєте? Можливо, якісь онлайн-концерти? Ні, такого немає? Ви знаєте, був онлайн-концерт, ми робили його з Танією Піскарьовою, і хочу сказати, звичайно, ми одна одну бачили, але людей ми не бачили, ми тільки бачили їхні відгуки. Немає енергетики тієї. Нема того обміну енергетикою, про який я говорила. Тому що дуже важливо, коли ти бачиш очі людей, коли ти відчуваєш цю енергетику. Навіть коли ти виходиш в зал, який ще не готовий до того, щоб прийняти твою творчість, ти все одно налаштовуєш їх своїми словами, з якимось позитивом. Навіть енергетично іде посил, коли ти дивишся на людей і дивишся, що вони ось вони, пішло, вони твої. От ви зрозуміли, як нам складно. Ми кожну зранку робимо вигляд, що ми знаємо всі, хто по той телевізору. Привіт, друзі. Ви почули, як воно нам кожного ранку? Каву випиємо і робимо вигляд, що все добре. І ми сподіваємося, що з того екрану теж нам каву. Так само, так, як нам. Так. Друзі, напишіть нам, будь ласка, в соціальній мережі, якщо вам так само, як і нам, добре. А я просто хочу сказати, що у вас оновлена студія, у вас дуже затишно, дуже комфортно. Так, знаєте, все-таки Еко-ТІВІ постаралося для того, щоб картинка ваша була достойна, професійна. Тому я думаю, що тепер у вас стане більше і більше глядачів, а я всім буду розказувати, що у вас тут дуже комфортно, затишно і енергетично. І ви вже, до речі, не перший раз у нас. Прем'єра вашої пісні «Сміхнися, Україно» була у нас на Еко-ТІВІ у телемарафоні «Незалежність». Був прем'єрний показ пісні, до речі, дуже така приємна. Хотілося встати, знаєте, і вам підспівати. Дякую. Мені дуже приємно, що саме на вашому каналі був ефір, перший ефір, і була презентація пісні. І пісню для мене написав прекрасний композитор Олег Шак на вірші Петра Маги. І ви знаєте, ми хотіли дуже зробити якийсь подарунок для України. Тому що на Майдані мені не прийшлося заспівати, але дуже хотілося подарувати саме всім людям ось ту свою любов, огорнути всіх своєю любов'ю. Тому що я 10 років поспіль вела програму на першому Folk Music, який знайомилася зі всіма містами і селами, маленькими містечками України, де знайомилася з людьми, розказувала про те, як вони живуть, як вони творять, які майстри у них є, які пісні вони співають. Розумієте? І я настільки залюбилася в Україну, що мені дуже захотілося заспівати не просто якусь таку гімнову пісню, таку таку, знаєте, про гори, про море, про берез, козацьку, ні. Тому що така в мене, в принципі, є. А от мені хотілося заспівати ніжну, ліричну, подарувати свою душу, душевну любов всій Україні, всім українцям. І, до речі, ця пісня війшла в ваш новий альбом, так? «Душа моя». А чому така назва? От, можливо, щось ви хотіли своє туди от вкласти? Душу свою вклали? Ну, ви от бачите, яка я. В принципі, що запитала, на те і відповіла. Я одразу зрозуміла. Просто, ви знаєте, я все, що не роблю, я все роблю з душею. І роблю це, знаєте, як кажуть росіяни, іскрінньо. Дуже відверто і щиро. І не можу собі дозволити десь кривити душею, тому що навіть коли там запрошують, наприклад, на якесь шоу і там кажуть, ну от розкажіть, як вам то, спробуйте то, там зробіть то. А я так бачу, що воно мені не дуже подобається, і по мені навіть видно, що я не можу збрехати. Наприклад, може не сподобатись, але я посміхаюся, і мені навіть люди кажуть, Оксана, вам точно, напевно, не сподобалось, бо по вас видно, що ви не можете сказати щось не так. От тому я просто душевна, щира, відверта, отака, як є, хоча я скорпіонка, і ніхто ніколи не повірить, що я скорпіонка можу бути от така. Ну, можливо, ми тому і посадили вас трошки подальше про всяк випадок. А ми якраз оце в нас дні заходять такі скорпіонські, тому що зараз якраз після Терезів заходить скорпіон. І розумієте, якраз оцей скорпіон, але він дуже наполегливий, дуже працьовитий, цілеспрямований. Тому я вам бажаю друзів-скорпіонів, таких як я. Дякую. Я сподіваюся, що ми вже друзі. Так, да, ми друзі. А я хотів тим часом спитати вас таке суто професійно. Ми, в принципі, вважаємо себе
починаючи. Ми ведучи, ми тільки-но відкрилися, наше шоу тільки починається, а ваш досвід 25 років, із них ви казали 10 на телебаченні. Так. Як кожного ранку прокидатися в гарному настрої? Як виглядати так, як ви, за 25 років телебачення? І завжди бути на позитиві. Що для того треба? Знаєте, що треба? Треба просто шалено любити свою роботу. І все. І незалежно від того, що треба, от, наприклад, на талочці стати на підбори, так? А вам треба протерти очі і випити каву. Мені легше, так. Да, я вже розумієте, вам раз настроїв собі чолочку, і все, ви вже красавчик, розумієте? От. Але для жінки, звичайно, це тяжче набагато, тому що і макіяж, це він вимагає ще більше часу для підготовки. От. Але треба дійсно дуже любити роботу і дуже любити того, для кого ви працюєте. І все. І це, друзі, буде взаємно. Ми вас любимо. Не тільки зранку, а взагалі. Це я просто підводжу до того, що тільки що пролунало у нас. Пані Оксано, у вас є дуже таке цікаве хобі. Я знаю, що якщо хтось хоче стрижку у вашому колективі, він іде до вас. Це так, правда? Це правда. Ви підстригаєте всіх? Підстригаю. І чоловіка? Можу навіть і Івана, і тебе можу. Нічого. Будемо знати, до кого йти. Слухай, треба було взяти з собою інструменти зараз. Ми б зробили шоу. Підстригла б мене в прямому ефірі. До речі, в сім'ю треба заносити гроші, на що їх носити комусь. Так. Я вже ж непогана, як ведучок. Можемо поділитися. Ну, в нас кава вже буде обов'язково. Так. Слухай, я знаю, що хотів спитати взагалі. В нас, по-перше, буде такий невеличкий бліц. Так. Це ми готуємо до того, що будуть деякі запитання. Угу. Але перед тим, як це настане, от в людини, яка має 25 років досвіду і телебачення, і сцени, знаєте, що найцікавіше спитати? Угу. Що ви більш за все не любите, або про що не хочете розповідати, отак, щоб публічно, про що ви не говорите? Я знаю, що такі теми є, у кожного ведучого вони є. Ну, ви знаєте, до такого чогось такого, що про що б я не хотіла розказувати. Ви знаєте, через свою щирість і відвертість я іноді дуже сильно страждаю. Я іноді можу щось таке сказати, а потім думаю, боже, ну для чого я це ляпнула? Як знаю. Так. От, розумієте, ну слава Богу, що, наприклад, коли я писала програму, це було все не в ефірі, це можна було чеканути. Але іноді я, знаєте, дозволяла собі таку сміливості і могла навіть і жартувати, і могла навіть анекдоти розказувати, такі, які, можливо, могли бути і не взяті в ефір. Угу. Але мені настільки довіряли як ведучі, то мені, в принципі, було дозволено це. А те, що мені не подобалося, мені дуже не подобається, коли мені брешуть. І я одразу це сприймаю таким, знаєте, от негатив, все, угу, не можу. Мене це, я одразу ставлю такий, якби, таку стіну. Стіну, да? Але, знаєте, як би там не було, ми всі люди. І завжди наше життя – це як по витку спіралі. Ми всі живемо, через якісь, там, наприклад, з тими людьми попрацювали, побули, правильно? Потім ті люди кудись відійшли, а через якийсь час ти все рівно з цією людиною зустрічаєшся. Для мене найголовніший принцип – завжди залишатися щирою, відвертою. І ніколи не носити там в рюкзачку десь там камінчик, розумієте? Угу. Завжди просто, якщо навіть розставатися, то розставатися спокійно і нормально. Тому що через якийсь час ви обов'язково зустрінетеся з тою самою людиною. Можливо, навіть десь перетнетеся, але завжди буде приємно. От ви йдете, бачите цю людину, а вам не хочеться сховатися. Думаєш, блін, куди же ж сховатися, щоб не говорити з ним. А насправді ти йдеш, привіт. І навіть якщо щось було, привіт, але це є твердий привіт. І ти знаєш, що ти ні в чому не винен. І все добре. Оце класно. Я всім бажаю такого. І що, не було ні разу такої ситуації, про яку ви хотіли б забути, знаєте? От якось, можливо, на сцені. Ніколи б не хотіли згадувати. Боже, я вам просто скажу, що в мене страшні сни сняться, коли я уявляю собі, от сон сниться мені, що я не встигаю одягнути сукню. І мені треба йти на сцену. Розумієте? Або не можеш знайти мікрофон, або забув сценарій. Так. Це найстрашніше, коли ти знаєш, ти не встигаєш переодягнутися. А в мене таке було на моєму сольному концерті, першому сольному концерті, який був в Палаці Україна. І ви знаєте, дійсно, я не встигла. Я переодягалася дуже швидко. Треба було за хвилину переодягнути з одного штани, там все-все-все-все-все, знов костюм, вдіти інше, і вдіти ще мікрофон, такий головний мікрофон. Ми його включили, а включити приймач ми не включили. А я наживо співаю. Уявляєте собі, я виїжджаю, а мене вивозять ще клоуни на велосипеді. Боже. Це море всього, море емоцій. Я просто як згадаю цей момент, що я думала, що я просто провалюся скрізь землю. Україна! Зйомка телевізійна. Я виїжджаю і співаю пісню «Осінь». Звідки все взялося? Починається вступ. А я розумію, що я не встигла включити. Я в останню секунду згадую, що я його не включила, задираю свій піджак, починаю включати, ввімкнула і починаю співати.
і розумію, Боже, слава Богу, я його включила. Уявляєте собі? Оце найстрашніший був момент в мене в житті. І от, ну і все добре, слава Богу, Господь мене милував, що все добре. Знаєте, завжди цікаво дізнатися щось таке потаємне про зірку. І тому ми підготували для вас бліц-опитування. Вау. Де у вас не буде шансу подумати, збагнути, що сказати, а одразу. Треба відповідати, що приходить на думку відразу. Перше, коротке запитання і коротка ваша відповідь. Тому що нам же завжди цікаво якісь такі потаємні речі, знаєте, про вас. Підступні ви! Ми зранку намагаємося зробити. Ну, ми як друзі, ми один одного розуміємо, давай. Отже, коротка відповідь на коротке запитання. Так, перше. Ведуча чи співачка? Що ближче? Співачка. Кому з українських зірок ви заздрите? Нікому. Риса характеру, яку ви найбільше цінуєте в чоловіках? Порядність. Рік життя, який запам'ятався вам найбільше? 2011. Чому? А мені дали звання народної артистки України. Неймовірна кар'єра чи ідеальна сім'я? Вау, це все поєднується. Ніяк не можу розрізнити. Ну, але кар'єра, напевно, ні, все разом. Улюблена страва чоловіка? О, омлет. Скільки коштує хліб? 18 гривень, напевно, не помню. Чим ви пишаєтеся? Я пишаюся своєю родиною. Ваше слабке місце? Я дуже щира. Найдорожчий подарунок, який ви отримували? Айфон. Коли? Ні, не айфон, машина! Машина була! Машина, знаєте яка? Ні. Скажу на еко-ТІВІ. Електромобіль! Ви в тренді. Ви в тренді з нами, бо ми ж екологічні. І останнє питання. Коли ви останній раз їздили в метро? Ну, десь, може, десь їздила. Зараз є на чому їздити. Зараз я їжу на машині, мені дуже приємно це так. Дякуємо вам. Чому їжу сама за кермом, це таке щастя. Полюбляєте їздити? Якщо вам друг, начебто вам здається, що ви побачите цю людину в метро, вам тільки здається. Ви можете її побачити на дорогах міста Києва, повбікати, помахати так ручкою і сказати доброго ранку. Так. Так, ви були дуже відверта з нами. І сьогодні якраз осінь, знаєте, така пора, я знаю, що у вас є пісня, правильно, так, про осінь. Є пісня. А ми, до речі, її зараз послухаємо і покажемо вам, шановні глядачі, ви теж її з нами зможете послухати. От, на жаль, ви не бачили, як під ту пісню підтанцьовують наші оператори. І не тільки оператор, ми теж трішки підтанцьовували, рухалися. Дякуємо вам за змістовну розмову, ви були дуже відверта. Нам дуже приємно, що ви відповідали на питання дуже щиро. Ну, ви завжди щира. А от сьогодні якась така от позитив і енергія, я думаю, глядачам передалася обов'язково. Я дуже дякую теж вам за ефір і бажаю вам здоров'я, найголовніше в наш час. І бажаю вам приємних ефірів ось щодня на такій ранковій каві на Еко-ТІВІ. Ваша Оксана Пекун. Дуже дякуємо вам. Сьогодні в нас в гостях талановита дівчина, американка українського походження, артистка школи естрадної майстерності «Талант Продакшн», півфіналістка національного відбору на дитяче Євробачення 2020 Дмитрова Даніела. Даніело, радий вітати в нашій студії. Як давно ти співаєш? Я співаю з 4 років та одразу зрозуміла, що спів – це буде найголовніше у моєму житті. Як ти зрозуміла, що хочеш записати власну пісню? Я захотіла рухатись далі та ставити перед собою нові цілі. Розкажи детальніше про свою пісню. Про що вона? Моя пісня про перше кохання та сильне почуття. Чи володієш ти якимось музичним інструментом? Так, я зараз граю на кларнеті, саксофоні, флейті та фортепіано. Я у Talent Production продовжую грати на фортепіано та мені дуже подобається духовий інструмент. Ну, а тепер запрошуємо тебе продемонструвати нам свій талант. Прошу. Чому же я винна?
я повинна. Тож, друзі, кожного ранку ми намагаємося вам піднімати настрій. І зараз ми поговоримо про ті слова, які ви, можливо, чули. Але ніхто, майже ніхто не знає, як їх розуміти. Молоді ж цікавиться цими словами. Вони їх використовують постійно. Це слова є сленгом. І я впевнений, що у вас є навіть свій сленг. От в нас точно є, да? Так, у телеведучих. Знаєш, хочеться знати такі слова, тому що зараз молодь розмовляє, а ти вже наче й не модний, наче вже й не молодий. Хочеться бути в тренді все-таки. От особливо я хочу просто розуміти, що говорять мої племінники, бо я відчуваю себе ніби мені за 70 років. Я взагалі не молодіжний. Ну ти десь недалік від 70, скажімо чесно. В принципі, а яке улюблене слово, можливо, я знаю? Форсити. Форсити. Ну, форс – це захищати англійською перекладається. От, вітаю тебе у моєму клубі. 70+. А, так. Тобто я теж не знаю, що це таке. Ну, до речі, ми не про це слово спитаємо, в нас є інше, але я точно знаю, що в нас є дзвіночок від нашого слухача. Алло, добрий ранок! Доброго ранку, доброго ранку. Як вас звати? Мене звати Денис. Денис, дуже приємно. Як ви взагалі, якою професією ви займаєтеся? Хто ви? Я педагог. Педагог. О, то ви повинні 100% знати ці сленгові слова. В мене до вас одне запитання. Якщо ви даєте правильну відповідь і скажете нам правильно, що це слово означає, воно зі сленгу, ви отримаєте наш приз. От, до речі, таку класну чашку від Еко ТВ ми вам відправимо. Готові? Так. Денисе, що таке чилить або чилити? Чилити, а, так. Це так, з англійської мови пішло, так? Так, 100%. Ну, чил – це відпочивати. Так. Чилити, напевно, відпочивати на українському вже.
відпочивати або нічого не робити. Ви на 100%, от бачиш, людина є професіоналом. Денисе, накладіть, будь ласка, слухавку. Ми зараз розкажемо вам, як ви заберете ваш приз. Оця кружка вже поїде до вас, де б ви не жили. І ви будете з неї пити ранкову каву разом з нами. З ранковою кавою. Я дуже радий, дякуємо вам. Дякуємо вам. А ми, до речі, незабаром повернемося до вас, друзі. Ми намагаємося зробити ваш ранок якомога веселіше і піднімаємо вам настрій. Задля цього ви іноді телефонуєте до нас у студію, ми розіграємо деякі призи і ми обіцяємо, що зараз у нас з'являється нова іграшка. Вона вам дуже сподобається, особливо, якщо у вас є діти або є онуки. Будь-який телеглядач може стати учасником нашого ранку. Якщо ви можете відрізнити українську пісню від російської, тому нам телефонуйте, пограйте з нами в гру «Вгадай мелодію». Навіть більше скажу, що не можна взагалі дізнатися, що за пісня. Там не тільки англійська навіть буде. Але головне, будуть обов'язкові призи для кожного учасника, а головне переможця даної рубрики. Так, ви отримуєте чашку з логотипом телеканалу «Еко-ТІВІ». Тому телефонуйте до нас, долучайтеся і вигравайте призи. І Наталя кожен обіцяла... може взяти участь у ній. Наталя обіцяла, що в цю чашку вона наліє вам нашої кави і принесе особисто. Тож обов'язково набирайте, я бачу, що в мене вже є на зв'язку людини. Алло, добрий ранок! Добрий ранок! Як вас звати? Валерій Іванович. Валерій Іванович, добрий ранок. Скажіть, будь ласка, у вас є діти, онуки? Так, у мене двоє онуків вже є. Двоє онуків. А скільки років їм? Одному 3, другому 5. О, то це саме ваш випадок. Дивіться, ми зараз поставимо вам малесеньку дівчинку, яка співає пісню, і вам треба буде відгадати, що то за пісня. Якщо ви вгадаєте, приз ваш. Тобто все дуже легко. Дуже проста пісня. Я готовий. Готові? І дуже мила дівчинка. Слухайте уважно. Отож, увага на екран. Я вже знаю, що це за пісня. Я теж. Є варіанти у вас, до речі, вже. Та вона ще не доспівала. Головна підсказка. Казала, в принципі, що це за пісня. Пісня дуже знаменита, вона є хітом. Останні півроку, рік, мені здається, точно. І вона грає, ну як раніше казали, з кожного утюга. З кожного утюга? Да. Ох, я зараз. А це сучасний виконавець? Сучасний виконавець, точно. І це виконавець, це така дуже молода група. Я вам навіть можу сказати, що назва цієї пісні Tones and I. На англійською мовою, да? А це англійською було, так? Так, та, ну в тому і сенс. Не впізнати, бо це ж діти співають. Ну, я не знаю, спочатку подумав, що це щось з Поплавського. Але якщо це на англійській мові, зараз я подумаю, що вони співають. Давайте я вам підкажу. У назві цієї групи є два слова. Перше слово, воно має стосунок до того, що вони роблять музику танцювальну. Воно називається «dance». А якщо ви вгадаєте, яке ще там друге слово, я вам підкажу, що це тварина, але яка тварина, вона така дика, вона живе в джунглях і робить так. Я вам вже все сказав, в принципі. Це тварина. Тварина. Яка робить у-у-у. Да, ну як міг, так показав, в принципі. Я завжди так виглядаю кожного дня, коли останній день після мого дня народження, або 1 січня так виглядає більшість чоловіків. Або по понеділках. Всі чоловіки виглядають 1 січня. Іноді, так. Да. Я що за тварина?
Ну, це, мабуть, мавпа якась. Так, і це правильна відповідь. Група називається Dance Monkey. Ми вітаємо вас. Dance Monkey. А приз буде мені? Обов'язково. Залишайтеся на лінії. Я розкажу, як ви цей приз заберете. І ми вам його передамо від нашого Еко-ТВ. Ну що, сподобалося? Супер. Я думала, не вгадає. Ну, ми намагаємося вам підказати і зробити так, щоб ви все ж таки вгадували. Я сподіваюся, що вам сподобалася наша нова рубрика «Вгадай дитячу пісню». Друзі, не перемикайтеся, попереду все найкраще на Екоті. А ми продовжуємо і далі у нашому ранку новини, що захоплюють і дивують водночас. Ми на телеканалі «Еко-ТВ». І куди ж без екологічних новин? Бо ми за екологічність. І Велика Британія теж. Там заборонили використання одноразових пластикових виробів. Зокрема, з початку жовтня там заборонений продаж пластикових соломинок і мішалочок для напоїв, а також ватних паличок. Уявляєш, це не дивно, тому що у Великій Британії щорічно використовують 5 мільярдів пластикових соломинок. І якщо так далі буде продовжуватися, то цими соломинками можна буде покрити всю Велику Британію. Я знаю більше, в ООН зазначили, що до 2050 року, якщо людство не відмовиться від пластику, його буде більше, ніж самої риби у світовому океані. Уявляєш? Це замість риби будуть плавати пластикові відходи? Так, і людство взагалі загрожує, можливо, навіть і вимирання. Знаєш, перспектива така не дуже. Але це можна виправити. Ну, перспективи є. Тому що вчені створили мікс ферментів, який роз'їдає пластик. Уявляєш, вони його почали створювати ще з 2016-го. У них це не виходило, в Японії це відбувалося. Але зараз вони додали спеціальний інгредієнт, який розчиняє пластик в 3 рази швидше, ніж сама природа. Уявляєш? Давай детальніше про цей винахід ми подивимось у нашому сюжеті. Британські та американські науковці створили суперфермент, що швидко розкладає термопластик PET, з якого виготовляють пляшки, харчову плівку та інші вироби. So what we've done, we've taken two enzymes. Ми взяли 2 ферменти бактерії, яка здатна руйнувати пластик, і з'єднали їх разом у нашій лабораторії в Портсмуті. Отриманий суперфермент працює дуже швидко, приблизно в 6 разів швидше, ніж вихідний фермент. Бактерії, що розкладають пластик, виявили 2016 року в Японії. З них виділили фермент PTase. Пізніше біохіміки створили 3-вимірну цифрову модель ферменту і виявили, що його роботу можна удосконалити. Суперфермент цікавий тим, що його можна використовувати на переробних підприємствах, щоб прискорити процес. Пластик у природі може розкладатися сотні років, але на переробному заводі це треба зробити за лічені години. Фермент розщеплює складні поліефіри до простих молекул. Після цього з переробленого матеріалу можна виготовляти певні речі і водночас обходитися без нафти. Науковці й далі експериментують. Вони хочуть створити ферменти для розщеплення інших видів пластику, а також змішаних матеріалів. Наталі, а ти прибираєш за собою сміття в парку? Ну, звісно, прибираю. Чому ти питаєш? Бо у Таїланді сміття, яке люди залишають в парку, будуть повертати поштою. Уявляєш, як воно отримати таку дизайнерську пошту? Слухай, а звідки вони знають, кому відправляти? Наприклад, я побувала в Таїланді, повернулася, і вони будуть знати, куди відправляти, на Україну? Так, якщо ти там порушила певні правила. Згідно з новими правилами, усі бажаючі відвідати парк повинні будуть вказати свої дані. Тих, хто будуть сміття будуть спеціально відслідковувати камери і їм на домашню адресу відсилати сміття із пояснювальною запискою, що ви залишили сміття в парку Хуяй. Це так називається парк? Так, Хуяй саме так називається парк. Оце назва. Звісно, я не заздрю тим людям, які отримують таку посилку. Ну, така, знаєш, не дуже хороша перспектива відкрити посилку, а там сморід. Але погодься, ідея доволі непогана, адже, на мою думку, охочих смітити буде набагато менше. Добрий ранок, ті, хто тільки-но вімкнув телевізор на Еко-ТВ, в нас ранкове шоу, і ми хочемо підняти вам настрій. Зробимо ми це дуже і дуже легко. Якщо, я не знаю, можливо, у вас вдома є домашні улюбленці, можливо, це песики, можливо, це ваша улюблена кішка, але коли ти приходиш у гості до ваших, уявіть собі, знайомих або друзів, і коли бачиш кота, як зрозуміти, чи він,
чи вона, наприклад, або, ну, з песиками там, мені здається, трошки легше. Ми пропонуємо нам з вами пограти в дуже легку гру. Ми покажемо вам зараз два зображення, і треба буде вгадати, чи він, чи вона. Отож, все, увага на екран, у вас 10 секунд, вгадуйте. А наш ефірний час вже добіг кінця. Сподіваємося, що ви зарядилися позитивом на цілий день. Ми, принаймні, до цього доклали усіх своїх зусиль. Дякуємо, що сьогоднішній ранок ви провели разом з нами. А з вами були ми, Наталія Грун, Максим Добровольський та Іван Потєхін. Ви дивитеся ранкове шоу на ЕкоТВ. Ми чекаємо на вас. Тому що добрим ранок може бути лише з ранковою кавою на ЕкоТВ. Побачимося незабаром. Всім па-па. Бувайте. Смачної кави.